І так, тема сьогоднішньої проповіді – стук Божий, відкриття, Откровення 3:20. Остання книга Біблії. Откровення 3:20. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, пойду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». «Се стою у двери и стучу». Давайте ми разом скажемо. «Се стою у двері і стучу». Це сказав Ісус Христос. Це сказав Ісус Христос. Бог відповідає на наші молитви. Бог відповідає на різні наші молитви. Бог відповідає на молитви дитини, яка просить велосипед. Бог відповідає на молитву дівчини, яка просить, щоб Бог їй дав чоловіка. Бог відповідає на молитву молодої сім'ї за квартиру. Бог відповідає на молитву хворої людини за ісцілення. Бог відповідає на молитву людей, які моляться і шукають спасіння своїх рідних, близьких. Бог відповідає на молитви дітей своїх. Бог відповідає на молитви дітей своїх. Но Бог відповідає у свій час. І Бог відповідає, коли наповниться чаша. Написано, що чаша є молитви святих. І ось коли приходить уже повнота приходить, Бог починає відповідати. Бог відповідає різними способами. Бог відповідає у різний час. Бог відповідає по-різному. Но мікрофон не чути, нема звука ніякого. Чи це на вулиці? Нормально вам чути? Нема нічого такого? Значить, це мені чуть-чуть монітора. Чуть-чуть можна тут чутливість, капельку. І ви знаєте, що чуть-чуть чутливість, чуть менше, рівень чуть-чуть більше воно стане те саме. І ви знаєте, Бог відповідає. В свій час, і часто Бог приходить і приносить з собою відповідь. Так, як тут написано, що Христос сказав, «Се стою у двері і стучу». Тобто, якісь молитви прийшли до кінця. І ось Бог приходить до людини і стукає, щоб людина відкрила йому двері. Бо він написано, хочу що робити? Вечеряти з тобою. А вечеря це що? Це благословіння, це радість, це відповідь. Ви представте собі, Бог не каже, я хочу прийти обличити тебе, я хочу прийти там, значить, указати тобі на твої... Я прийшов сказати тобі дивну, радісну новину. Я хочу з тобою вечеряти. Це відповідь, це благословіння, яке я приніс. Написано, но тільки, якщо хто почує стук і що? Відкриє двері. І багато людей, які молились за свої нужди, вони не чують стука Божого. Вони не відрізняють стука Божого, як Бог стукає до них. Бог стукає різними методами. Бог стукає по-різному, у різний час. Стук Божий, він дуже відрізняється. Ми з вами подивимося декілька прикладів, подивимося, як відрізняти, як відчувати стук Божий. І наша молитва сьогодні, щоб ми навчилися слухати, почути стук Божий. Бог стукає завжди. І я вірю, що прямо зараз в служінні Бог стукає комусь. Комусь Бог стукав через пісню, комусь Бог стукає через молитву, комусь Бог стукає через проповідь, можливо, через ще щось. Бог завжди, постійно. Я думаю, що Бог постійно відповідає на молитви. Стільки йдуть молитви до Бога, стільки йде відповідь. І Бог стукає до нас. І стоїть з відповідями. Коли ми читаємо, я не буду читати цих місць, тому що в мене мало часу, буду тільки говорити. Бог стукає через гостинність. Через гостеприємство по-російськи. Гостинність. Яка була нужда? Авраам дуже потребував спасіння. Він дуже переживав за Лота, за свого родича. Він дуже переживав, що він був спасенний. Він дуже переживав, що вся родина його була спасенна. І ось Бог захотів відповісти.
Як ви думаєте, як ми уявляємо, як би ми відповідали на цю молитву? Ми прийшли б і сказали б: Авраам, молитви твої услышані. Правда? Отак ми уявляємо чи ні? Або ток пройшов, значить, там ще щось. Тобто ми уявляємо так. Но Бог постукав з відповіддю до Авраама через ангелів, які були подібні до простих людей. І ось вони хотіли перевірити. Бог стукав через гостинність. Якщо Авраам прийме цих ангелів, накормить їх, напоїть їх, дасть їм де переночувати, дасть їм якусь увагу, помиє ноги їм, то вони тоді розкажуть, як спасти Лота. Не прийме, не розкажуть. Отак постукав Бог. Чому? Він Бог, він сам рішає, як відповідати. Але Авраам знав Бога, бо він був другом Божим. І написано, він сидів кожен день під дубом. Він сидів і ждав. І тільки приходять, геть похожі на людей. Но він зразу приготував їсти і зразу говорить: владика мой. Він зразу розпізнав, що це були ангели Божі. Чому? Бо він дуже довго молився за Лота. Він знав, що на днях має Бог відповісти, в якому образі, для нього було без різниці. Він знав, що Бог... Чому? А чому гостинність? Якщо ти хочеш, щоб тобі помогли, то ти поможи що? Комусь. Авраам знав ці принципи. І тому він ждав, що йому треба буде прийняти когось. І коли він прийняв, він вимолив, як мінімум, Авраама, його дружину, хоч вона не послухалась потім Бога, його Лота, його дружину і його дочок, зятів. І написано, що Бог дозволив взяти всіх, хто є в Лота, всю родину. Тому дуже часто ми просимо у Бога, і Бог готовий дати нам відповідь, але не таким способом, як ми шукаємо. Якщо ти хочеш, щоб тобі хтось дав щось, ти повинен шукати і знати. Так через те, що ти комусь послужиш, Бог може так само спасти когось. Далі ми читаємо, ще одна нужда була. В одної молодої дівчини була нужда вийти заміж. Сестри, я не буду просити, щоб ви піднімали руки, молоді сестри, хто не замужем, да? Але у вас буває така нужда чи ні? Я говорю до тих, хто не замужем. Понятно, да? Тобто у вас буває нужда така, що ви просите у Бога вийти заміж? Амінь? Амінь. І ось дивіться, як, і тому Бог її запитував, я так думаю, а ти за кого хочеш вийти заміж? І як сестри наші говорять? За принца, правда чи ні? За принца, щоб він був високий, щоб він був, значить, сильний, щоб в нього були там, ну хоча б, як мінімум, там, що там було в нього? От. Да, хоча б кошельок, правда, хороший. Хоча б кошельок. От. А вже до кошелька. І ми молимося. І Ревека, вона була простою дівчиною, вона теж так молилася. Я думаю, що вона закривала тайно перед Богом і говорила: Господі, я хочу, щоб це твій помазаник був. Я хочу, щоб це був твій раб. Я хочу, щоб це була людина велика. Я хочу, щоб це була людина благословенна. Щоб у нього були і воли, щоб у нього була земля, щоб у нього було і дім, щоб все було. Бог сказав: добре. Тоді вчися послушанню. Вчися послушанню. Сестри, ви хочете вийти заміж? Починайте тренуватися. Бо чоловік – це не той, хто подає кофе в постіль, а це той, хто все вимагає, кому треба служити. Тренуйтеся. Починайте вже тренувати. І Ревека почала тренуватися. Вона бігала до водопоя, вона бігала і просто кому що допомогти, кому що допомогти, кому що де допомогти, кому наносити води, кому напоїти верблюдів, кому як що де зробити. І раптом приїжджає караван. Здалека караван приїжджає. А Ревека тренується, бо вона знає, що Бог почув її молитву. Бог почув її молитву. Вона знала про це, що Бог почув молитву. І раптом караван приходить. Вона дивиться. Ага, знов екзамен. І приходить: дівчина, може ти води наносиш? Вона говорить: з радістю, не тільки тобі, і моїм наношу бензином цим мерседесам даже. Заправлю всі мерседеси. Ну, верблюдам води. Яка різниця? Подивився раб Авраама і сказав: мене послав Бог через раба його Авраама шукати жінку принцу. Ісаак був принцем. Людині дуже багатий, але саме головне,
що це був Божий муж, Божий наслідник. І йому потрібна була духовна жінка, послушна жінка, яка могла б бачити волю Божу. Вона йому поклонилася і сказала: я рабиня твоя, я ніколи не бачила цього чоловіка, але я знаю, що це від Бога, і я піду за тобою. Сестри, хочете ще заміж чи ні? Я вірю, що кожна сестра, як хоче вийти заміж, Бог відповість тобі на твою молитву. Всі говорять: як повезло сестрі Ніни з пастором, як повезло. Повезло тільки не тобі, розумієш? Тому що, якби ти знала, скільки це треба служити мені, якби ти хоч уявила, скільки мені треба служити. Практично все, що робить моя жінка, вона служить. Від А до Я. Я встаю вранці, тільки думаю про служіння. Я ж взагалі не від міра сього зранку. Від А до Я. Мене треба помити, причесати, одіти, мені треба все робити. І тому, чому Бог тобі не дає, іноді навіть і взагалі нікого? Бо ти не способна цього зрозуміти, ти не способна служити. Хочеш, чим більше ти проникнешся тим, Бог постукає до тебе. Бо я тобі скажу, ростуть помазаники Божі, їм потрібна дружина. Но Бог стукає через послух. Хто мене зрозумів, дай славу Богу. Бог стукає через сон. У багатьох ситуаціях Бог стукає через сон. Які нужди були? Люди шукали мудрості. Бог дає мудрість дуже часто через сон. Пам'ятаєте, коли прийшли мудреці, 3 царі прийшли, чи мудреці, чи волфи, як їх називають, прийшли до Христа, маленького Христа поклонитися. Но так як вони побачили проблему з Іродом, то вони були вразумляємі сном, ангелами, в снах, щоб вертатися кудою? Другою дорогою. Пам'ятаєте, жінка Пілата, яка шукала мудрості, праведності, вона не знала, де істина. Вона хотіла знати, де істина. То в сні Бог їй показав, що цей чоловік, якого взяли в полон, якого посадили в тюрму, це був Божий помазаник. І вона просила свого чоловіка: не роби, як вона назвала Христа, скажіть мені? Праведник усьому, нічого. Бо я вразумляю, я страдала за нього вночі. Тому дуже часто Бог вразумляє нас в снах. Але не всі сни від Бога. Знаєте, Бог мені дав слово, можливо, колись я і скажу, Бог дав мені відкриття, як розрізняти сни. Які сни від Бога, які не від Бога. Я читав про Іосифа, і раптом, знаєте, як за секунду Бог відкрив, як тлумачити сни. Які від Бога. І я раптом відчув, зрозумів сни. Хто мені не розказував сни, я знаю тлумачення, помолившись, знаю тлумачення снів. І знаю, це від Бога чи не від Бога. Можливо, колись буде проповідь на цю тему, знаєте, я хотів колись сказати проповідь, щоб ми могли розрізняти, бо нам, кожному з нас щось сниться, правда? Тому нам треба розрізняти, що від Бога, що не від Бога. І ви знаєте, коли людина шукає, Бог її буде вразумляти. Я чув одну історію, дуже правдиву історію, яка була з одним братом. Один брат, він шукав від Бога мудрості. І ось так сталося, він працював на роботі. На роботу прийшов, це було в радянські часи, на роботу прийшов один колдун. І він зібрався і сказав: хто тут у вас? Він сказав: один сектант є в нас на роботі, на заводі. І ось він сказав, значить, побачите, я цього сектанта знищу. І він приходить до нього, здоровається з ним, з віруючим цим, і говорить: як твої справи, як діла, тисне його за руку. І кожен день він це робив. І цей брат потихеньку чахнув, і дійшов до того, що він зрозумів, що він помре. Тобто сила в цього колдуна була настільки великою, що він зрозумів, що він помре. І от він став молитися до Бога: Господі, ну чому я вірю в Тебе, а Ти не відповідаєш? Чому Ти навіть не можеш захистити мене від цього колдуна? І всі сміялися, і бачили, що він вже хотів, вже з задишкою ходив, вже не міг ходити. І цей колдун говорить: пройде декілька днів, побачите, він помре. І от раптом йому Бог вразумляє його в сні. Вразумляє: у тебе вдома є нечисте, як вахана. Перевір нечисте.
викинеш нечисте, освятишся, і я прийду до тебе, і я буду внутрі тобі святий Бог. Він проснувся і згадав, що на заводі, це молодші люди не зовсім розуміють, про що я говорю, а старші зараз мене зрозуміють. Він прихватив з собою додому пласкогубчики, ключики, отверточки і ще деякі такі речі з роботи. Гаєчки, болтики, таке, що там лежало не так. І в нього був ящичок з цими речами, яких він прихватив, а читай, украв з роботи. І в нього це все лежало. І Бог йому сказав, викинь, це не твоє, ти взяв закляте. Викинь його, верни назад. Він приніс, все вернув назад. І він відчув, як у нього щось сталося. Він укріп сильно. І ось він приходить на роботу, я ж кажу, це абсолютно правдива історія. Я не хочу вам назвати навіть місто, міг би назвати місто і навіть людей. Послухайте, і він приходить, і він відчуває. Знов приходить колдун, усміхається до нього і говорить йому, як твої справи? Він пожимає йому руку і говорить, жив Господь, який живе в мені. Колдун зм'як, йому стало погано, він ляг на скамейку, через годину помер. Послухайте, дуже часто Бог не може перебувати в нас, бо в нас є багато нечистого, в нас і в нашому домі. І знаєте, Бог мені сказав, очисти все, що в тебе є в домі. І знаєте, коли я став дивитися в своєму домі, я колись купляв дім, і там виникла історія така, що я купив дім весь, все, що було меблі, я купив за 3, це було ще в 90-х якихось роках. Но жінка була не згідна. Жінка це продала родичам, а чоловік продав мені. Ви представте собі, ті продали мені. Я купив дім законно, а от меблі жінка продала родичам, а чоловік продав мені, бо йому гроші треба були. І ось Бог мені сказав, викинь все, бо вона робще на тебе. Викинь все, що в тебе є в домі, те, що в тебе немає впевненості. Знаєте, це небагато так речей, хоча я їх придбав начебто законно. Я начебто законно їх заплатив. І знаєте, я побачив, як Бог ніколи не буде перебувати там, де є нечисте. Бог свят, написано, будьте святі, ібо я свят. Бог вразумляє нас через сни. Тому, коли Бог вразумляє, ти будеш знати, це від Господа це сон чи не від Бога. Наступне, ще можна сказати 1-2, да? Добре, браті і сестри? Бог відкриває, Бог стукає до нас. І ось Бог постукає до цього чоловіка, Бог стукає до нас через жертву. Через жертву. Коли ми просимо матеріальні благословіння, коли ми просимо за квартири, то є такий парадокс, що Бог стукає до нас через жертву. Бог стукає до нас через жертву. Пам'ятаєте, Ілія і вдова? Вдова, слухайте, я 100% впевнений, що ця вдова не просто молилася, вона кричала до Бога, Господи, у інших є чоловіки, у інших є поля, землі, а в мене тільки син один, в мене нема що їсти, осталося тільки чуть-чуть муки, чуть-чуть олії. Я думаю, що вона кричала до Бога день і ніч. І знаєте що? Бог почув її молитву і постукав. Яким способом? Віддай те, що є. Ви представляєте? Пожертвуй, посій. Приходить до неї Ілія і каже, я Божий чоловік, я прийшов у тебе пожити. Вона говорить, до кого? До мене? Слухайте, і ми завжди читаємо з позиції Ілії цю історію, правда? А не читаємо з позиції, що це Бог почув молитву вдови і послав до неї. І Христос про неї згадував навіть. Послав до неї Ілію і каже, що в тебе є? Мука. І Ілія, спечи мені, бо я хочу їсти. Як? Це останнє. Ми сидимо і умремо. Нічого, сидимо, но не умрем. Печи для мене. Вона спекла, поїла. І написано, встав Ілія, підняв руку і сказав, так говорить Господь Саваоф, мука і олія не закінчиться, поки я буду жити в цьому домі. І так сталося. Бог почув їх. Бог постукав. Я стою у двері і стучу. Бог стояв з клунками до вдови через Ілію і стукав у двері. Но стук був жертвою. Здається, не зовсім правильно, але Богу ніхто не вкаже, як стукати. Коли я був в Бразилії, знаєте, я подивився, наскільки там багато високопоставлених осіб в церкві.
Послухайте, ну, ви думаєте, Бразилія, ну, Бразилія країна ще більш парадоксальна, ніж Україна. Ще більш парадоксальна. Там, ну, декілька разів я їхав, були там постріли, там з автоматів, з вертольотів стріляли, там, ну, слухайте, добре там, де ми є, браті і сестри, добре там, де ми є. У них дуже велика проблема – це рак шкіри, тому що дуже сонце пече, і дуже серйозна проблема. Чуть перебув на сонці, у них сама головна проблема – це рак шкіри. А в нас це майже невідомі речі. І ось в церкві там головний суддя, міністр іноземних справ, там, начальник поліції. Ці, я не знаю, ну процентів, може 10-20 мінімум людей, я не хочу перебільшувати, але мінімум людей, це величезні високопосадовці. І я не міг зрозуміти цих простих істин. Чому Бог їх так благословляє? І вони показали мені цей секрет. Я вже розказував цю історію, що ми приїхали, ну хто ми приїхали з України, знаєте, браття приїхали, це якби жінками приїхали, да? То вона там, а це браття, то якщо браття самі приїжджають, скажімо по секрету, тож я від кафедри відійшов, да? То вони там, хто там міняє носки, їм все одно, вони приїхали, знаєте, ніхто не бачить, не знає, вони всі, знаєте, такі вже свобода, ура, хто що хочете їсть, от, все, жінка не бачить, от. І тут ці всі вонючі ревєщі, пособирали, якась сестра прийшла, пособирала. Те кинуло в угол, те швирнуло туди. Ну, як в дитинстві, знаєте, як в старі добрі времена. Ніхто не бачить, да, все, понакидав туди-сюди, все лежить. Прийшла жіночка, пособирала, постирала, погладила. І все це склала і принесла. Ми думали, якась, мабуть, робітниця працює там. Мало ли що, ну, нам платять гроші. Хотіли піти спитати, скільки їм платять. Українець, що питає українець? Скільки вам платять в середньому, правда? І порівняв з нами, перевів долари. Ну, да. Правда чи ні? Що ми перше познайомимося з іноземцем? Що питає перше? Скільки вас получають? Аж не знаєш, скільки там вираховують, яке там житло. Ти цього взагалі не розуміє. Людина може получати в 100 разів більше, а мать менше. Не розуміючи взагалі економіки і де живе. А казалось, це суддя, це федеральний суддя. По-нашому це голова Верховного суду. Ви представте собі. Це жінка, голова Верховного суду, член церкви, попросилася, щоб бути волонтером і служити нам, і стирала нам носки, вибачте, і труси. Ви бачили таке коли-небудь чи ні? Рядом служила жінка поліцейського, рядом служила жінка замміністра. І це вони служили. І вони говорять, а ми потім взяли перекладача і питаємо, а що ви тут робите? Вони говорять, ми 2 роки стояли в черзі, щоб послужити вам. У нас черга служити іноземцям, служити в цих таборах. У них теж є Манаїми, це по-нашому, як Радомишцей. У нас, говорить, черга 2 роки. Нам попала черга, ми взяли відпустки за свій рахунок. Ми взяли все, і ми хочемо послужити для вас. Може, щось не так? Вибачте нас, будь ласка. Я подумав, Господи. Мабуть, ти їх благословив. Я поїхав до їх додому. Послухайте. Я побачив, як Бог благословив їх. Бог стукає через різні речі. І сьогодні я також стукав. На початку своєї проповіді. Бог стукає. Бог хоче побачити. Написано, пам'ятаєте в Біблії чи ні? Що малом був вірен, над многим тебе що? Поставлю. Якщо ти був в чужому не вірен, то як ти будеш вірний в своєму? У Бога є принцип, Бог стукає. Бог стукає. І взагалі я хотів би, щоб Радомиш, це була система волонтерська. Щоб це були волонтери. Щоб ми могли служити один одному. Хіба ми не можемо прибирати? Хіба ми не можемо наварити їсти? Що ми не можемо зробити? Таким способом удешевити перебування нас, наших дітей всіх. Хіба ми не можемо цього зробити? Бо якщо ми візьмемо на зарплату, це виросте в декілька разів. А саме головне, хіба ми не можемо предоставити право Богу стукати і благословляти нас? Амен, браті і сестри. Алілуя. Ви знаєте, я знаю, що Бог дуже багато стукав. Я скажу вам, я в багатьох випадках звертався до багатьох членів церкви. Я звертався багатьох речей допомогти, тому допомогти в юридичному, тому допомогти там з квартирою, рішити питання, складне якесь питання не могли. Я скажу, в більшості випадків мені відказують. В більшості випадків мені відказують. І я боюся звернутися, бо я знаю, що система така, з пастиря грошей взяти якось. Це не для себе. До мене на прийом приходять люди. Я не знаю, що мені робити. Я не спеціаліст по всіх. Я шукаю людей, хто спеціаліст, і починаю їм. Я знаю, система така, пастир грошей не заплатить. Тобто, стидно з нього взяти. Тим більше на Боже діло. Куди ж з нього деньги брати? А на шару працювати зачем?
І футболять мене туди-сюди. Послухай, а може бути, це був твій єдиний шанс отримати квартиру, отримати благословення. Може бути, другого шансу такого не буде. Може бути, це Христос стукав моїми устами тобі, щоб благословити тебе, але ти його втратив. Подумай. Я не звертався до когось зі своїми особистими потребами. Я не звертався. Тому Бог стукає по-різному. Ілія прийшов і сказав: давай, муку, олію, давай сюди, печи, я голодний. Якби я так зробив, думаю, Господи, що було б? Добре, що я не Ілія. Ще один момент скажу, добре, у нас буде вже починатися молитва. Через бесіду. У простій бесіді, Бог стукає в простій бесіді. Пам'ятаєте, Христос і юнак? Юнак, який був дуже багатий. І ось в простій бесіді він підібрався до Христа і почав з ним говорити. Христос не хотів з ним говорити. Юнак щось йому до нього, як по-молодіжному, скажіть. Якщо постійно напирати, оце як це по-молодіжному? Наїжджав, а він на Христа наїжджав постійно. Ну, ще грубше скажу, парив Христа, розумієте? Воно постійно наїжджав. А Христос не звертає уваги. Тоді Христос каже: слухай, ти хочеш знати правду? Ти хочеш відповідь отримати? Продай все, що в тебе є, роздай бідним, іди за мною. І юнак раз, написано, опечалився. Він хотів, знаєте, щось таке. Щось таке, знаєте, якийсь подвиг, наприклад, вийти на гору і скочити в річку, вийти на дерево, і там полізти на скалу, зробити подвиг, піти на війну за Христа, піти стати мечом, стати його тілохранителем. А Христос йому сказав: прості бесіди, продай, що в тебе є. Я думаю, він не дійшов би ще до банку продати, як Христос сказав Закхею. Закхей не встиг навіть роздати своє майно, що сказав йому Христос. Нині прийшло спасіння дому всьому. Христу не треба було те багатство. Христос хотів побачити рішення, до чого прив'язане його серце. Тому прості бесіди. Один молодий чоловік до мене прийшов буквально недавно і бесідував зі мною. Я з ним зустрівся, і він розказав мені історію дуже важку. Він говорить: мене проблема з жінкою. Жінка мені зміняє. Молодий ще, дуже молодий. Я вчив його, тому до мене часто звертаються мої учні, студенти мої. Я говорю: а ти як? Він говорить: пастор дорогий, я теж вже поїхав. Говорить, мене робота. Я говорю: слухай, кидай все. Бігом в домашню групу. Бігом, поки не пізно. Він говорить: я не можу кинути. У мене дуже хороша робота в Києві. Розумієш, мені багато платять. Я кину, а домашка, вона кожен день вечором, а мені попадають зміни, і я нічого не можу зробити. І зміни, я втрачу роботу. Я говорю: слухай, це шанс, пожалуйста, я тебе прошу. Якщо ти прийдеш, зробиш крок, я особисто буду тобі допомагати. Він говорить: пастир, розумієш, можна простіше. Ти дуже так квадратно мислиш. Треба так, щоб і робота, і то, треба трошки так, Я тебе поважаю дуже, але сів на машину, поїхав, розбився насмерть, непокаяний. Що дорожче, робота чи життя, дорогенькі мої? Я стою у двері і стучу. Можливо, проста бесіда. Проста бесіда. Це є стук Бога до тебе, і Бог тобі показує. А ти ждеш, що ангел стане одною ногою на храмі, другою ногою на Дніпрі і скаже: сестра Маша, це ответ. Ти так думаєш, буде відповідати Бог? Ні. Бог може відповідати в простій бесіді, в такій простій. Це буде слово від Бога, це буде стук у двері твої. Відкрий, і буде там вечеря, буде пір, буде благословіння. Бо якщо не відкриєш, твоє життя в дуже великій небезпеці. Бог відкриває також. Господи, дай нам мудрості. Останнє скажу, дуже важливо, ще дві речі. Останнє я тільки говорю, і дуже важне відкровення в мене, два відкровення.
Між іншим, це місце Слово Боже, яке читав пастор Валера спочатку, Бог мені дав його прочитати сьогодні. Я молився, Господі, навіщо його читати? І я його прочитаю зараз ще раз. Це місце Слова Божого із Слово Господнє подібне. Ти читав Старозаконня чи Ісход? Ісход 3, 4, 6, 8. Правильно, точно. Бог говорить навіть через тварин. Пам'ятаєте, якщо є нужда, наприклад, підкріплення, попередження, якщо ми шукаємо, Господі, покажи мені, дай мені вихід, або якась небезпека, дуже часто Бог використовує тварин. Пам'ятаєте ослиця і Валаам? Що вона зробила? Попередила, бо якби він ступив далі, ангел міг би його вбити. Ми знаємо багато ситуацій, коли тварини вони служать. Ми бачимо ці приклади, коли тварини попереджують, служать. Тобто вони так само являються в руках Божих цією зброєю, цим інструментом. Пам'ятаєте, Ной, перш ніж відкрити двері, щоб не попасти в біду, в воду, він що зробив? Пустив голуба, форна, і вони їх попередили, не можна ще йти. А потім попередили, уже можна. Тому тварини також служать стуком Божим. Бог використовує різний стук. Чому? Я впевнений, Бог чує кожну молитву. Я впевнений, що на кожну молитву, щиру, яку ти і я молився, Бог приносив свою відповідь. Но Бог стукав так, як Він сам хоче. Він стукав у свій час, коли Він хоче. Він стукав, можливо, ти чи я не розпізнали стука Божого. Можливо, ти недооцінив і думав, що це буде щось друге. Думав, що це буде не так. Ти думав, що це буде не таким способом. Ви знаєте, і те, що я прочитаю, давайте таким прочитаємо ще раз Ісход перед нашою молитвою. Ісход 34. І дивіться, я вже не буду зупинятися на цьому місці Слова Божому, але послухайте, як нам знати, який Бог? Я дуже часто, мені так хочеться говорити про Бога. Повністю проповідь посвячувати про Бога. Ну скажіть мені, ніхто з нас не може розказати про Бога більше, як сам Бог про себе. Тому якщо ти хочеш знати, який Бог, випиши собі це місце і знай, що Він такий. Хто б тобі не проповідував, хто б тобі що не говорив, де на якій ти бесіді не був, знай, те, що Бог сказав сам про себе, ти ніколи не зміниш, і я там в тому числі. Бог іменно такий, який Він розказав сам про себе. Це був випадок, коли Мойсей попросив, щоб Бог розказав сам про себе. І ось, послухайте, це характеристика Бога, яка ніколи не міняється. Він такий і є. І тому ніхто не може змінити те, що Він сказав. «И прошел Господь перед лицом его и возгласил: Господь, Господь Бог, человека любивый, милосердный, долго терпеливый, много милостивый и истинный, сохраняющий милость в 1000 родов, прощающий вину, і преступлення, і гріх. Це різні речі. На це можна проповідувати. Вина, преступлення і гріх – це різні речі. Це те, що ми говорили з вами. Є гріх, а є преступлення, а є вина. Наприклад, ти не приїхав на похорон своєї мами – це вина. Це вина. Преступлення, коли ти щось зробив, що порушує закон. Наприклад, людина, ограбила дім. Це вже не тільки гріх, це ще й преступлення. Гріх – це коли ти, наприклад, прелюбодійствував. Це гріх. Тільки блудив, наприклад, це гріх. Тому є гріх, є преступлення, а є вина. І написано, що Бог каже? І Бог каже, прощаючий і вину, і преступлення, і гріх. Но не оставляющий без наказания. Хтось почув чи ні, браті і сестри? Но без наказания Бог не оставить. Простить, но без наказания не залишить. Тому хто грішить? Молодіж. Хто на роботі щось там тягне? Хто подивляється в другу сторону, то що не потрібно? Читайте про Бога. Він ніколи не зміниться. Він простить, бо Він чоловіколюбивий. Но кого любить, того і. І останнє. Давайте прочитаємо Ісход,
Ні, прочитаємо з Ісаї 56. Ісаї 56, останнє місце перед молитвою. Я хотів би сказати сьогодні, я зараз скажу дуже жорстке слово, дуже жорстке. Для пастирів, для дияконів. 56:10. Ну, це Біблія. Це Біблія. Це Біблія. Я хотів би сказати сьогодні для пасторів, для дияконів. Ми поставлені говорити правду про Бога, говорити правду і Слово Божого. Ми поставлені для того, щоб бути сторожами. Ось що Бог каже в 56:10 Исаии. «Стражи их слепы все и невежды, все они немые псы, не могущие лаять, бредящие лежа, любящие спать. И это псы, жадные душою, не знающие сытости. Это пастыря безсмысленные». Це дуже жорстке слово. Не всі зможуть ковтнути. Но Бог порівнює. Бог не каже, що ми пси. Но Бог каже, що наше служіння, моє служіння, давайте скажу, це моє служіння подібне до служіння мого собаки. Собака повинен не спати вночі. Він повинен гавкати на всяку небезпеку. Він не повинен спати. Він повинен попереджувати. Він повинен постійно бодствувати. Він повинен захищати хазяїна. Він повинен захищати дітей. Він повинен захищати майно. Справжній собака захищає. Ну коли собака лежить, злодій лізе, каже, ну навіщо мені? Хай злодій щось візьме, і хазяїну щось останеться. Та всім хватить. Шановні диякона, пастиря, служителя, якщо ти не гавкав, коли була небезпека, ти будеш нести вину рівно з тим, хто згрішив. Це жорстке слово. Але я сьогодні говорю во ім'я Ісуса. Ти повинен на всю розриватися. І я знаю, в мене є собака. Слухайте, коли якийсь малейший, вона розривається. Вона кидається на настрій, вона знає, не можна пропустити нікого. Собака вдень, хороша собака, спить. Але вночі вона бодствує. Бодствує, коли темнота. Ми повинні бодствувати і не боятися, а раптом ми обідимо. Собака не думає, обідить когось, не обідить, може хазяїн нас будить. Вона захищає насмерть, вона стоїть. Ми поставили, написано, ти поставлений сторожем. Сторожем говорити правду, говорити те, що Бог говорить. Бог відповідає і сьогодні на наші молитви. Бог відповідає. Бог чує наші молитви. Я впевнений, що на кожну молитву, так як написано в Слові Божому, все, що попросите в ім'я моє, буде вам, я вірю в це Слово Боже. Я знаю, коли наповнюється чаша молитв, коли приходить повнота часу, приходить Господь з відповіддю до нас і стукає. Але цей стук може бути дуже різним. І дуже часто цей стук ми не чуємо і не відкриваємо йому двері з відповіддю Господньою. Я хотів би молитися сьогодні. Давайте ми встанемо. Щоб Бог відкрив наш духовний слух, щоб ми чули кроки Божі. Авраам моментально пізнав у простих людях ангелів. Мудреці зразу пізнали у маленькому дитятці царя царів. Ослиця пізнала ангела, коли побачила, що він стояв. Величезні відкриття, проповіді. Дуже часто народжуються в мене при бесідах з простими людьми, які приходять до мене на прийом. І коли ми дуже часто бесідуємо, ніхто цього не бачить, але я молюся, Господи, відкривай і мені, благословляй. І дуже часто ця людина щось говорить, і раптом я чую, що це Бог стукає в моє серце через неї до мене. Більшість з вас цього навіть не знають. Після цього я стою на кафедрі і говорю, Бог мені говорив, тільки ви не знаєте, що через вас. Я дуже чутливий до Господа, до Його стуку. І я відчуваю, коли людина говорить, коли стук. І тоді я зразу требуюся, чую це, Бог в різних іпостасях, в різних формах,
Він стукає. І сьогодні Бог стукає. І сьогодні Бог стукає через Слово, через приклади. Бог сьогодні стукає по-різному. Бог хоче тебе благословляти по-різному. І якщо прийшла повнота часу, можливо, для тебе сьогодні прийшла повнота часу, коли Бог буде відповідати на твої молитви. Давайте ми помолимося, щоб Бог відкрив наші вуха, чути Його голос, чути Його відповідь. Все стою у двері і стучу. По-різному стукає Бог. Але хто знає Бога, той відкриває Йому. Господь, я молюсь сьогодні, щоб Ти відкрив нам вуха свої, щоб ми могли чути Твій голос, чути Твої кроки, щоб ми відрізняли, де Ти. Господи Боже, я знаю, Ти відповідаєш на всі молитви. Я знаю, Ти відповідаєш на всі наші просьби. Я знаю, Ти відповідаєш, і ні одної молитви немає залишеної без відповіді. Ні одної! Я знаю посланці Твої. І Ти особисто стоїш і стукаєш. Стукаєш з відповідями до нас. Дякую Тобі, Ісус. Дай нам побачити, дай нам почути Твою відповідь, Твій голос. Дай нам, Господь, не пропустити, як Авраам, як мудреці, як жінка Пилата, як вдова, навіть як ослиця. Господи, научи нас. І я благословляю сьогодні, щоб ми навчилися чути голос Твій, бо Ти відповідаєш на кожну молитву. Ми молилися в ім'я Ісуса Христа. І таку молитву Ти чуєш, записуєш і збираєш в чашу. І прийде повнота часу, і ти постукаєш. Прийде посланець, посланець з неба. Рано чи пізно прийде посланець з неба і скаже: Корнілій, твої молитви і милостині прийшли на пам'ять Богу. Бог почув тебе. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Ісус. Давайте ми разом скажемо: Бог чує всі мої молитви і в свій час своїм методом дасть мені відповідь, постукає. Хай Бог научить нас мудрості. Я хочу зараз помолитися за тих, хто сьогодні перший раз прийшов на це служіння. Бог так само стукає до того, хто не каявся, або каявся, відійшов від Бога. Це є стук. Це є стук Божий. Бог дає шанс покаятися. Гріх нікуди не дівається. Бог любить всіх, але прощає тих, хто кається. І я запрошую сьогодні всіх, хто прийшов вперше, може ти декілька разів був і хочете покаятися, будь ласка, я буду з вами молитися зараз, тільки швиденько, просто сюди наперед в ім'я Ісуса Христа. Пройдіть, будь ласка, в ім'я Ісуса. Проходьте. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, наш Господь. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Бог наш.
Будь ласка, де би не були, на балконі, під балконом, Бог стукає до вас через сьогоднішню проповідь, через сьогоднішнє слово. Бог хоче простити вас, Бог хоче спасти вас. І сьогоднішня проповідь – це стук. І ти в серці відчуваєш, що Бог говорить до тебе. Ти знаєш, що це слово тебе стосується. Ти борешся в своєму серці, але рішення тільки ти можеш прийняти. Тільки ти можеш прийняти рішення. Тільки ти. Алілуя. Бог стукає. Бог стукає. Бог стукає. Хто відкриє двері? Сказав Христос, війду і буду вечеряти з ним. Це образно. Можливо, в серці пустка. Можливо, в душі пустота, пустиня. Бог каже, я прийду і я зроблю там радість, благословення. Я очищу, прощу, заберу всяку біль і дам спасіння. Дякую тобі, Господь. Дякую тобі, Бог. Бог стукає до кожного, хто є сьогодні. Якщо ти ще не каявся, або ти відійшов від Бога, знай, Бог стукає тобі сьогодні через своє слово. Цей стук звучить дуже просто. Покайся і прийми рішення йти за ним. Це стук Божий. Ми будемо молитися зараз. Схиліть свої голови. Давайте ми помолимося разом зі мною. Небесний Отець, я каюся за всі мої гріхи. Прости мене, очисти мене, звільни мене. Я сьогодні приймаю Твоє прощення, Твоє очищення. Я каюся, я відрікаюся від всякого гріха, від всякого прокляття, від всякої нечистоти. Прости мене, Господь, і прийми мене як свою дитину. Я молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.